Головні події України та світу дізнатись в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Ангела в Києві. Про що німецький канцлер говорила з українським президентом і який результат? Убитий стрілець. У Бердянську чоловік відкрив вогонь на вулиці і сам опинився в лікарні. Хто він і чому стріляв? Поїхав дах. На Черкащині жителі п'ятиповерхівки готуються зустрічати зиму без покрівлі, чому ніхто не може полагодити. На передовій сьогодні 8 обстрілів. Бойовики відкривали вогонь, зокрема, із заборонених калібрів. У районі Станиці Луганської наші армійці не стріляли у відповідь, аби не наражати на небезпеку цивільне населення. А от біля Авдіївки зброю застосовували. Докладніше про ситуацію Геннадій Вівденко. Протягом години в районі наших позицій під Горлівкою фіксували ворожий обстріл з міномета. Дякувати Богу, вогонь вели невлучно. За характером вибухів бійці констатують – 120-й заборонений калібр. Та все, що угодно працює. Починаю від 5,45, закінчую тяжкою артилерією. Так що тут мінські договоренності тільки ми соблюдаємо. Остальне все на бумагах. Інтервали ворожих обстрілів різняться. Окупанти використовують недозволений калібр при інтенсивному намаганні поцілити в українських солдатів. Наші впевнені, з того боку відбулася ротація російських кадровиків. Працюють дисципліновано та неочікувано. Некоторі заїжджають, починають більш активно вести вогонь. Ну все, ми стоїмо на вершині, нам проще, їм складніше по нам попасти. Все пролетает в основном мимо. Эти в ночное время, то есть постоянно начали устраивать какие-то провокации. Только темнеет, так и начинает. То есть прострел одной позиции, второй, то есть вытаскивает внимание от нас на бой. Но, к сожалению, или как к счастью, то есть мы выполняем приказ. То есть на провокации не поддаемся. Умови бойових дій під Горлівкою дуже специфічні. Тут відкритий степ, дуже великі дистанції між ворогуючими сторонами. Тому кожна лісопосадка тут стає фортецею справжньою для українських бійців. За минулу добу на цій ділянці противник провокативно застосував атаку бронетранспортером. Минулий противник, якщо можна так висловитись, вони були більш пасивними. Вчора, починаючи із 9-ї години вечора і десь приблизно годину, виїжджав БТР і постійно були простріли по нас. Тобто вони провокували нас на відкриття вогню. Прийняли таке рішення, що на провокації не піддамось. Наші офіцери в цих траншеях впевнені, все знімалось на камеру з їхнього боку. Для фіксації порушення, нібито українцями, режиму тиші. Вже другий тиждень дії ведуться постійно. От тільки наступає вечір, постійно якісь обстріли, постійно з мінометів, стрілкотня. Дають гідну відсіч ворогу. Українці можете бути спокійні. Так, щоденні простріли. Лінії нашої оборони з крупнокаліберного пулемета одиночними. Там, в принципі, преслідується кілька цілей, як виявити наші вогневі средства і точки, так і створення некого психологічного давлення. Тимчасово окупована Горлівка стратегічно розташована у напівкільці об'єднаних сил. Це і дратує агресорів. Наші бійці у степу під Горлівкою запевняють, виснажлива тактика противника марна. Тут стоять досвідчені бійці, більшість з них мають глибоку мотивацію перемагати та чималий воєнний досвід від початку бойових дій на Донбасі. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. «Я вижив». Олег Сенцов почувається краще після припинення голодування. Його лист оприлюднив правозахисник Микола Щур. Раніше сестра Сенцова Наталя повідомляла, що Олег вийшов із голодування з дуже підірваним здоров'ям. У нього постраждали майже всі внутрішні органи. Нагадаю, український режисер перебуває у російській в'язниці через звинувачення в тероризмі. У травні цього року він оголосив голодування з вимогою звільнити усіх українських політв'язнів, а місяць тому його припинив після погроз примусового годування. Масштабні військові навчання розпочалися на Херсонщині. Бойові стрільби та льотні випробування керованих ракет відбуваються на полігоні «Ягорлик». У прес-центрі командування повітряних сил зауважили, що навчання проходять лише над відкритим морем, і всі норми міжнародного права суворо дотримуються. Доки триватимуть маневри, повітряний простір України в цьому районі буде закритий. Військові запевняють, що загрози для людей та об'єктів інфраструктури немає.
Підвищити пенсії військовим та провести масовий перерахунок соцвиплат планує уряд. Доручення Володимир Гройсман дав голові пенсійного фонду. Прем'єр наголосив, до старту змін залишилось 4 місяці, тож роботи попереду багато. І одне з головних завдань – вивести з тіні зарплати українців. З цього я хочу виділити два найважливіших завдання. Фонд має бути підготовлений до того, щоб з 1 січня 2019 року вчергове підвищити пенсії військовим пенсіонерам. А також підготуватись до того, щоб 1 березня 2019 року провести вперше в історії України масовий перерахунок і підвищення пенсій для всіх категорій пенсіонерів. Понад 1,5 мільйона внутрішньо переміщених осіб не можуть офіційно влаштуватися на роботу, голосувати на виборах та отримати пенсію. Ці проблеми переселенців обговорили представники фракції опозиційного блоку та делегація групи соціалістів ПАРЕ. За словами народного депутата Миколи Скорика, в парламенті немає політичної волі, аби вирішити ці питання, адже відповідні законопроекти не виносять на голосування в парламенті понад 2 роки. Наше государство сегодня не имеет политики в отношении данных лиц как таковой, а в то же время это люди, которые особенно пострадали от тех событий, которые у нас произошли в Крыму и на Донбассе. Наша политическая сила зарегистрировала целый пакет законопроектов, которые сейчас находятся в парламенте, и задача власти ничего сложного, их надо, и по многим из них уже есть и позитивное заключение профильных комитетов. Задача власти очень простой, вынести их в зал и поддержать своими голосами. Внутрішньо переміщені особи не в повному обсязі сьогодні насамперед реалізовують своє виборче право. Величезна проблема у тому, що більше мільйона людей, громадян України, які не з власної волі вимушено покинули свої домівки, місця постійного проживання і вимушені жити в інших регіонах України і не мають можливості повноцінно брати участь в місцевих виборах. Другий офіційний в Україну приїхала з візитом канцлер Німеччини Ангела Меркель. Заради високого гостя частково перекрили центр столиці, а заходи безпеки посилили. Оскільки часу на переговори мало, лише один день, програма дуже насичена. З ким зустрілася пані канцлер і про що говорила, дивіться в нашому матеріалі. О півдні Ангела Меркель прилетіла до України, а вже за годину прибула до Маріїнського палацу, де її чекав президент України Петро Порошенко. Канцлер продемонструвала відому німецьку пунктуальність і не спізнилася ані на хвилину. Другий офіційний і такий довгоочікуваний візит канцлера Німеччини відбувся у непростий для неї час. На початку тижня вона повідомила, що піде з великої політики, в грудні залишить посаду голови своєї партії ХДС, а у 2021 році й пост канцлера Німеччини. Але сьогодні усміхнена Ангела Меркель привіталася з військовими і сотнею журналістів, які чекали на неї на площі перед палацом. Після цього розпочалися офіційні перемовини з Петром Порошенком. Зустріч пройшла за зачиненими дверима. Переговори з президентом тривали майже 2 години. Звичайно, головними темами стали ситуація на Донбасі та виконання мінських домовленостей. Однак навіть сам факт приїзду Ангели Меркель можна розглядати як потужний сигнал підтримки України та українців. Ангела Меркель останні 13 років відіграє провідну роль не лише у Німеччині, але й в усьому Євросоюзі. Саме українське питання посіло ключове місце у роботі її команди на міжнародній арені. Меркель називають патроном мінських домовленостей. Згадав про це й президент України Петро Порошенко на брифінгу після переговорів. У 2014-му зустріч у нормандському форматі тривала 19 годин, і ті домовленості дали результат. Він підсумував, і цього разу зустріч з Ангелою Меркель була дуже продуктивною. Сама ж Меркель на брифінгу заявила, що угоди Мінська не виконуються як слід. Пані канцлер є уособленням класичного, справжнього європейського лідера. Ви вмієте побачити, де криється перспектива, і я глибоко вдячний, що таку перспективу ви побачили в Україні. Нам надзвичайно важливо чітка і скоординована робота на підтримку України в реформах, в безпеці з боку Європейського Союзу. Я підтвердив відданість України мінським домовленостям і готовність України виконувати ті зобов'язання, де треба забезпечити безпековий компонент
мінських домовленостей для того, щоб переходити політичному компоненту. На жаль, мінські домовленості не дотримуються. Якщо щось і відбувається, то по міліметру вперед, а час від часу стається і відхід назад. Тому Німеччина виступатиме за продовження санкцій. Канцлер чітко дала зрозуміти, Німеччина під її головуванням буде продовжувати санкції проти Росії. Втім, саме сьогодні, у день візиту Меркель, Москва запровадила обмеження проти 322 громадян України і 68 компаній. Санкції стосуються депутатів, бізнесменів, керівників відомств. До списку, зокрема, увійшли старший син президента України Олексій Порошенко і лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Водночас сам Петро Порошенко не потрапив до списку. Експерти пов'язують це зі звичайною санкційною практикою. Керівники держав, що підлягають обмеженням, до чорного списку не потрапляють. Прокоментував російський перелік і прес-секретар глави української держави. За словами Святослава Цегулка, це визнання роботи президента і його команди з протидії російській агресії. Після цього канцлер Німеччини зустрілася з прем'єр-міністром. Володимир Гройсман вкотре зауважив, що Німеччина – дуже надійний партнер, оскільки підтримує реформу децентралізації і активно інвестує в Україну. Зараз товарообіг між обома країнами досяг 8 мільярдів євро, а невдовзі ця цифра може сягнути 10 мільярдів. Ми зараз зосереджуємось на фінансовій стабільності, на економічному зростанні. Економіка України дає дуже важливий сигнал щодо відновлення, але ми розуміємо, що нам потрібно швидше зростати для того, щоб економіка стала більш сильною. Дуже важливо відзначити, що на цьому шляху німецький бізнес все активніше приходить працювати в Україну, а наша двостороння торгівля системно зростає. Я думаю, що найближчими роками ми могли би вийти на обіг приблизно біля 10 мільярдів євро. Двосторонньої торгівлі. А після офіційних зустрічей канцлер вирушила на зустріч з молоддю до Національного університету імені Шевченка. Виступ Меркель перетворився на справжню дискусію. Студенти, майбутні політологи, юристи хотіли почути відповіді на ті питання, які стосуються долі самої Меркель і її батьківщини після її виходу з великої політики. Наталя Шумакова, Ліна Зеленська, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал Інтер. Зустрілася Ангела Меркель з лідерами парламентських фракцій. Здебільшого говорили щодо сьогодення та майбутнє Донбасу. Зокрема, політики пропонували свої ідеї. Так, лідер Батьківщини запевнила, що в неї є чіткий план відновлення територіальної цілісності держави. Свої пропозиції висловили і опозиціонери, а також подякували Німеччині за участь у врегулюванні конфлікту. Йшлося на перемовинах і про найболючіші соціальні питання. Ангела Меркель порадила політикам не зловживати наданням субсидій, втім і на дешевий газ не розраховувати. Проте не всі присутні мають такі песимістичні настрої. Країна взяла курс на реформи і вони активно просуваються попри розбіжності в політичних поглядах. Серед таких збільшення тарифів опозиція з цим категорично не погоджується, про що її представники і заявили під час зустрічі. Моє прохання стосовно вартості енергоносіїв. Питання контроверсійне і суперечливе. Навіть якщо є різні думки про ціни на енергоносії, не потрібно, щоб в населення виникало враження, що газ або нафту можна отримати за нульовим тарифом. Але якщо всі одержать субсидії, навіть ті, хто можуть собі дозволити платити, тут про успіх говорити не варто. Ми, безусловно, підтримуємо співпрацю з усіма міжнародними фінансовими організаціями, але треба бути реалістами. Когда выдвигают требования существенного повышения коммунальных тарифов, надо понимать, что люди очень бедны в стране, людей нет денег даже на еду, и любое повышение коммунальных тарифов, на что пошло сегодняшнее правительство, приводит просто к обнищанию граждан Украины. Я могу сказать о позиции нашей фракции, о том, что, о чем я сказал. Я сказал о том, что мы очень благодарны госпоже канцлеру за подписание Минского протокола, потому что он позволил остановить массовое убийство в стране и открыл дорогу для политического урегулирования. Дальше мы считаем, что должны быть прямые переговоры между властью Украины и всеми конфликтующими сторонами. Нічна стрілянина в центрі Бердянська. Чоловік відкрив вогонь по працівникам обмінного пункту, але нарвався на опір. Зараз у лікарні як жертви, так і сам нападник. Усі подробиці цієї історії в матеріалі Сергія Бурдюжі.
Сталося все ввечері біля одного з ломбардів на центральному ринку. Попередньо чоловік хотів обміняти гроші у незнайомців. Коли не вдалося, зчинилася сварка з бійкою, а потім і стрілянина. Приляш, може, а? Потеряюся, знаю. Очевидці кажуть, навіть не одразу збагнули, що відбувається. Напарниця сказала, которая работает девочка ночью, что слышала шум, хлопки. Но очень часто бывает взрывают петарды, то есть она не подумала, что это выстрелы. За неофіційними даними, конфлікт виник начебто через спробу чоловіка обміняти фальшиві гроші. Так це чи ні, у поліції наразі не коментують. Це травмат. Ну, я ж не бачу зі сторони. Ні, травмат. Дай Бог, щоб травмат. Унаслідок інциденту двоє чоловіків, які займалися обміном валюти, дістали вогнепальні поранення. В тяжелому стані, врачи борються за її життя. Ночі довго йшла операція, 4-6 годин йшла операція, і зараз поки знаходиться в відділенні реанімації. У лікарні і сам стрілець під охороною. Його затримали колеги постраждалих, які при цьому його добряче побили. Він також у тяжкому стані, так? Він не дуже в тяжкому стані, але поки що він ще знаходиться у лікарні. Знову ж, за неофіційною інформацією, стрілець – житель Миколаївської області, колишній військовий. Звідки в нього зброя, розбираються слідчі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Безхатченко, яких побили студенти у Павлограді, померли в лікарні. Нагадаю, тиждень тому хлопці на підпитку перевдягнулися у поліцейських та причепилися до безпритульних, начебто ті вкрали телефони. Молодики люто вибивали зізнання у злочині, якого жертви не скоювали. Від отриманих травм один чоловік загинув одразу, ще двоє у лікарні. Студентів затримали, їм вручили повідомлення про підозру. Як з'ясувалося, один з арештованих – син судді, навчається в університеті внутрішніх справ. Якби вибори до парламенту відбувалися зараз, лише 6 партій подолали б 5-відсотковий бар'єр. Такі дані опитування, яке спільно провели Центр соціальний моніторинг, Український інститут соцдосліджень, КМІС та соцгрупа «Рейтинг». Лідирують дві політсили. Батьківщину готові підтримати майже 14% респондентів. Опозиційний блок – більше 7%. Трохи менше партію «Громадянська позиція». Майже 6,5% опитаних віддають перевагу партії «Слуга народу». За блок Петра Порошенка проголосували б майже 6%, а за радикальну партію трохи більше 5%. У морози без даху над головою. Так готуються зустріти зиму мешканці багатоповерхівки на Черкащині. Покрівля їхнього будинку обвалилася ще наприкінці квітня. Місто ремонтувати її відмовилося, а зробити це самотужки люди просто не в змозі. У проблемі розбирався Станіслав Кугарчук. В'їзду та льне, немов ворота у зону бойових дій. Ще з окружної привітне і затишне місто зустрічає розваленою покрівлею он тієї п'ятиповерхівки. Дах обвалився ще навесні цього року, але з тих пір його так ніхто і не відновив. Ось такий вигляд п'ятиповерхівка мала одразу після руйнування. Плити покрівлі роздавили технічний поверх. Мешканців верхніх площадок міська влада одразу відселила. Планували почати відновлювальні роботи. Однак відтоді тут нічого не змінилося. Лише жителі повернулися до своїх осель. Вологості у квартирі Володимира не витримує навіть наша камера. Утворюється конденсат. Через зруйнований дах під час дощу кімнати буквально заливає. А що буде зимою, чоловік навіть думати боїться. Якщо тільки наступлять морози, значить внаслідок перепадів температури, мінусових температур, наружна стіна почне продовжувати руйнуватися. Не менше проблеми із частково вцілілою опорною стіною технічного поверху, яка може обвалитися будь-якої миті. Вона вже почала відходити. Коли ці плити поїхали туди, ті видавили стіну туди, на ту сторону, а ці, звичайно, цю стіну сюди давлять. І в будь-який час, в будь-яку минуту може завалитися оця вся сторона. І така ситуація майже в усьому будинку. Щоб відновити покрівлю, за висновками експертів, треба повністю розібрати технічний поверх. Причина руйнації – неякісне будівництво. Мешканці кажуть, це зрозуміло було і без спеціалістів. Цементу практично немає, розтвор дуже слабий. Пожалуйста.
Будинок зводили як кооперативний, що 80-ті за гроші мешканців. Шукати зараз забудовника – марна справа. Місто ж ремонтувати своїм коштом не може. Потрібно понад 4 мільйони гривень. Утім, як допомогу міська рада виділила 80 тисяч гривень на виготовлення проєктної документації, ще 30 – на огорожу та експертизу. Голова ОСББ у розпачі, розраховували на приватного інвестора, однак і він відмовився. Інвестори нам пообіцяли зробити дах. Вони від нас відмовилися буквально 2 тижні назад. Вони не мали в нас розташувати сонячні ж батареї на даху на 49 років. Ми з ними мали заключити договір. І вони, їм зараз це невигодно вже виходить. Міські чиновники кажуть, хочуть допомогти жильцям. Та навіть якщо б знайшли для цього законодавчі можливості, місцевий бюджет таких витрат не потягне. А от просити допомоги в районі чи області не дозволяє висновок комісії з надзвичайних ситуацій. Те, що цю надзвичайну ситуацію визнали як об'єктовою, обмежує нашу можливість залучати інші бюджети, такі як районний і обласний. Щоб не зустріти зиму без даху, чиновники радять мешканцям перенаправити кошти ОСББ і міські гроші для проєктної документації на зведення хоча б тимчасової покрівлі. Її орієнтовна вартість майже 400 тисяч гривень. Однак навіть у такому випадку людям не вистачає як мінімум третини суми. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Професійне свято цього тижня відзначають працівники соцсфери. Їх в Україні близько 300 тисяч. Голова парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін привітав працівників цієї галузі у Полтаві, а також оголосив, що його комітет вимагає від уряду підняти заробітні плати. Сам нардеп планує кілька днів попрацювати в управлінні соцзахисту, щоб детальніше вивчити труднощі, з якими стикаються співробітники. Сьогодні в умовах, коли суттєво збільшилися тарифи, реальний останній прихисток, остання допомога, останній порятунок, остання соломинка – це якраз субсидії і соціальний захист, який держава повинна, має і обов'язково буде надавати найнезахищенішим. І тут надзвичайно важливо, дуже важливо, щоб кожен, хто за межею бідності, кожен, хто потерпає від фінансової скрути. Кожен, хто не може вижити, чия родина ледве виживає, отримали підтримку держави, плече держави і реальну конкретну підтримку. Захист лісу по-донбаськи. Під Слов'янськом хтось прострілив ноги 5 чоловікам, які нібито незаконно рубали ліс. Як пишуть у соцмережах, невідомий у балаклаві з рушницею поклав чоловіків обличчям на землю, а потім по черзі вистрілив їм у коліна та стегна, а на сам кінець ще й облив їх машину бензином та підпалив авто. Всі постраждалі прооперовані, триває слідство. Обсяги нелегального видобутку бурштину постійно зростають. Копачі цього року в середньому намивають сировини на понад 300 мільйонів доларів. Ці кошти могли би піти у держбюджети на розвиток місцевих громад. Проте нелегальні мільйони потрапляють у кишені кришувальників чорного бізнесу. У ситуації розбирався Олександр Васильченко. Бурштинова лихоманка в Олевському районі на Житомирщині почалася у 2014 році. Микола розповідає, кілька разів сам на власні очі бачив нелегальний промисел. Показує, після копачів залишаються ось такі мертві ділянки. А що це за ями? Ну, милі люди. Тут милі, ось що ми пройшли з вами, теж милі. У нього взагалі, у нього, бачите, теж перемиті. Але ну, люди хочуть заробляти. А нема роботи такої, щоб і в нас. За 4 роки масштаби видобутку бурштину катастрофічно зросли. А де от миють? Отут мили, де ще є? Візде по кругу. Тобто візде по кругу? Ну, візде тут поля, оце ліса, все. Після такого видобутку, кажуть місцеві, на землі більше нічого не росте. Це залишається пустиня, яка потребує додаткових дуже великих бюджетних коштів для відновлення їх родючості. Проте копачів і кришувальників цього бізнесу це не бентежить, адже за якісне каміння можна виручити від 500 до 5,5 тисяч доларів за кілограм. Сировину через чорні канали продають у Китай, Саудівську Аравію чи Польщу. На цій ділянці в 1 гектар копачі кажуть, якщо пощастить, можуть намити бурштину на 200 або навіть 300 тисяч доларів. Сьогодні тільки в Олевському районі нелегально видобувають бурштин на 260 гектарах землі. Ось це тут от типовий лунний пейзаж, коли йде видобуток бурштину. Ось така
отака площа залишається після того, як завершується вибори. Щорічно лідер опозиційного блоку Юрій Бойко робить повітряні рейди, щоб на власні очі побачити, як копачі руйнують заповідні зони і збільшують площу видобутку бурштина. Нині цінне каміння миють у Житомирській, Рівненській, Волинській областях. У бізнесі задіяні понад 50 тисяч копачів. Вони за рік видобувають 80 тонн бурштину, у той час як єдина державна компанія бурштин України тільки 2 тонни. Ми самі бачили на власні очі, яка це велика проблема. Тому що по країні 5 тисяч гектарів землі перетворили в такий собі лунний пейзаж. Це, перш за все, втрати бюджету, 300 мільйонів доларів незаконно видобуток бурштину на рік. Приплюсуйте сюди 400 мільйонів євро, це вирубка лісів, контрабанда. От тобі мільярд доларів, які шукають по західним, по Європах, наш уряд в якості кредитів. Зупиніть, зробіть легальний видобуток бурштину, легально зробіть нормальне законодавство і зробіть правила по вирубці лісів. В останні роки між бажаючими нажитися на вартісному камінні постійно відбуваються бурштинові війни. У 2016-му в Олевську був конфлікт зі стріляниною, постраждали люди. Зараз, кажуть депутати, ситуація знову загострилась. Зараз в Олевському регіоні напружена ситуація, так як зайшли декілька компаній, які планують масовий незаконний видобуток бурштину під різними вигадками, і народ налаштований, місцевий, не допустити цього. З цього приводу ми звернемось до правоохоронних органів з тим, аби не допустити нового протистояння в Олевському районі, і щоб це не призвело до можливих жертв. За підсумками перевірки парламентарії звернуться до Верховної Ради і представлять своє бачення вирішення проблеми. Ми готуємо законопроект, який надає можливість легалізувати видобуток і перестати робити корупцію на цьому бізнесі. А чому я цим займаюся? Тому що я вважаю, що отут втрати бюджету, втрати ті, які потрібно, могли би піти на соціальні виплати. А якщо йде на законний видобуток, то виплати йдуть не в бюджет і не на соціальні потреби країни, а виплати йдуть в якості хабарів даху правоохоронним органам, без яких неможливо видобуток бурштину. І все це кришується правоохоронцями місцевими, потім київськими. Тим часом в опозиційному блоці впевнені, якщо ситуацію не врегулювати, країна і надалі буде втрачати мільярд доларів щороку. Олександр Васильченко, Даніл Снісар, Максим Чеблін, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Харківщина нарощує промислове виробництво. Заводи, які раніше ледь виживали, відновлюють потужності. Приміром, нову лінію запустили на Південкабелі. Це дозволить збільшити обсяг виробництва на 200 мільйонів гривень за рік, адже все більше замовлень надходить з Європи. Деталі в наступному сюжеті. Пресувальник Олексій Великородний перевіряє якість кабелю, що виходить на лінії волочіння. Її запустили сьогодні. Контролюємо пробої, всі дефекти, які можливі. І при цьому на пульті управління дивимося за контролем давлення, скоростю. Південкабель – промгігант з виробництва кабелів високої потужності. Ще 3 роки тому переживав не найкращі часи. Тепер підприємство оживає. Портфель замовлень на рік вперед. А на останньому економічному форумі, що проходив у Харкові, підписали контракти з Польщею на 250 мільйонів гривень. Харківським кабелем вже зацікавилися у Нідерландах та Франції. Не обходяться без вітчизняних дротів і під час будівництва нових мікрорайонів Києва. Він йде на глибині 1,5 метра і практично ніяких електромагнітних возмущений на території, на поверхності землі не відбувається. Ви представте, міста ростуть, високовольтні лінії вже в городській застройці невозможно построїти. На Південкабелі зараз працює 1000 робітників. Середня зарплата – понад 10 тисяч гривень. І вона зростатиме. Промисловість на Харківщині зростає, а це підприємство повністю підтримує нашу вимогу щодо підвищення заробітної плати. За цей рік зростає заробітна плата на 40%. Сьогодні домовилися, що наступного року зросте ще на 20%. Є на це можливість, адже завантажені на 2019 рік. В цілому за 2 роки збільшилося виробництво майже на 40%. Окрім зарплати, людей турбують питання медичного забезпечення і якість доріг, особливо у передмісті. Ями, звісно,
Много очень ям. Именно по этой причине у нас отказываются рейсовые автобусы. По этой дороге ездят. Из-за этого мы опаздываем сюда на работу, как бы на дети на учебу. Именно проблема в дорозі. Поступово соціальне питання обіцяють вирішити, а підприємство завантажити замовленнями на кілька років уперед. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. Колишній міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький підробив документи про своє походження. Про це сьогодні у Львові заявив генеральний прокурор. Про те, що Ставицький отримав громадянство Ізраїлю і змінив прізвище на Розенберг, стало відомо ще 2014 року. Йому це вдалося, оскільки одна з бабусь нібито була єврейкою. У 2016-му, за словами Луценко, до нього приїздили абсолютно законно заступники генпрокурора, аби укласти угоду зі слідством у справі Межигір'я. В Україні екс-міністр оголошений в розшук. Буквально вчора, між іншим, є десятки листів у цій справі. Один із них – Ізраїль зараз встановлює, чи мав Едуард Ставицький право на ізраїльське громадянство. За нашими даними, із місця його народження, міграційна служба сфальшувала його етнічне коріння. Держава, яка проіснувала менше року, але вплинула на подальшу історію України. Сьогодні виповнюється рівно 100 років від дня створення ЗУНР – Західноукраїнської народної республіки. Як відзначали ювілей, бачили наші кореспонденти. Львів – перше патулиста 1918 року. Хай живе вільна Україна! Слава! Падолист. Саме так називали 100 років тому місяць листопад. Тоді українці захопили львівську ратушу. Над містом вивісили жовто-блакитний стяг і проголосили нову демократичну державу – Західноукраїнську республіку. Повідомив народ, що створюється українська держава. Прошу всіх відсилати своїх представників. Тобто, хто в нас там? Поляки, жиди, німці, інші національності могли надіслати до Української національної ради своїх представників. У підсумках тусились набої. У мене є гвинтівка Мосіна, пляшка на воду, наплічник і в мене ще є австрійська шомпольна граната. На площі Ринок у Львові сьогодні розгулюють вояки української та галицької армії. Усі в амуніції, все як і 100 років тому. У різній формі, бо частина з них прийшла з австро-угорського війська, частина з царського. Проте всі за одну ідею. Інша фуражка, в мене мазепинка, яка чисто тільки українська і тільки в нас використовується. Ремінь австро-угорський, підсумки теж інші. На площу спеціально до свята пригнали бронетранспортер тих часів. У ньому вміщалися всього 4 солдати. Машина була легко броньована, тобто була захищена від пострілів з гвинтівок, з легких кулеметів ручних. А це вже Івано-Франківськ. Під супровід оркестру кілька сотень прикарпатців пройшли маршем центральними вулицями. Чимало з них у формі героїв того часу. І як цієї ночі ми не візьмемо Львова, то завтра, напевно, його візьмуть поляки. Вже зранку 1 листопада ми взяли владу в свої руки і розпочали створювати обороноспроможну українську галицьку армію. Проте тиск поляків був сильніший. І ми вимушені були переїхати до Станіславова. ЗУНР проіснувала усього 7 місяців, але попри це мала свій уряд, армію, закони і навіть тимчасову конституцію. Галина Якушко, Жанна Дучак, Юрій Голубінка, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер. Тіло саудівського журналіста Джамаля Хашокджі знищили в Кослоті на території консульства Саудівської Аравії в Стамбулі. Про це на умовах анонімності розповів виданню «Вашингтон-Пост» один з турецьких чиновників. Раніше деякі ЗМІ повідомляли, що незадовго до вбивства журналіст збирався оприлюднити інформацію про застосування саудитами хімічної зброї в Ємені. Про змову проти журналіста знали британські спецслужби за кілька тижнів до вбивства. Україна опустилася ще на 7 пунктів у рейтингу безпеки журналістів та свободи слова. Його складає міжнародна правозахисна організація Freedom House. Наша країна вже на 111-му місці списку. Ситуація погіршується напередодні виборів. Почастішали напади на репортерів і тиск на цілі редакції. Про це говорили сьогодні на громадських слуханнях в будинку журналіста за участю міжнародних правозахисників. Представники мас-медіа вимагають публічного звіту генпрокурора та голови
МВС щодо розслідування вбивства Павла Шеремета, а також найбільш резонансних нападів, таких як підпал редакції «Подробиць». Крім того, журналісти хочуть спеціальних слухань у Верховній Раді. Ідеально було б для українських журналістів, щоб ми з вами зустрічались не в форматі лише громадських слухань, а в форматі парламентських слухань з питань фізичної безпеки та свободи слова. Водночас, на жаль, вже другий рік поспіль керівництво Верховної Ради України відмовляється ставити на голосування пропозицію Національної спілки журналістів України про проведення парламентських слухань з питань фізичної безпеки. Ситуація з фізичною безпекою журналістів в Україні є надзвичайною. За 9 місяців цього року 64 інциденти фізичної агресії щодо журналістів. Платформу для комплексної допомоги ветеранам війни на Донбасі організували в Києві. Засновники ветеран-хабу врахували найпоширеніші проблеми військових. Тут армійці зможуть безкоштовно записатися на курси психотерапії та отримати юридичну консультацію. Потрапити до хабу можна через онлайн-запис у Фейсбуці. Платформа розташована в приміщенні телецентру на вулиці Мельникова. Організатори розповідають, ідею створення єдиного центру для атошників плекали 2 роки. Попит на це відчутний з першого дня роботи хабу. Люди, ну, воїни погибають, ну, в время воєнних дій, то це трагічна реальність, вона хоча б як-то об'яснима. А коли люди, ну, возвращаються із зони бойових дій, і ми їх продовжуємо втрачати, то відповідальність на нас. Це недопустимо. У мене в планах сюди частенько заходити, починаючи від якоїсь особистої терапії. Ну, я сам психолог, просто це знаю. І навіть і звичайна бесіда з товаришем чи в колі друзів. Це також може бути терапевтично. Ізраїль, незважаючи на загрозу від російських С-300, і далі завдає ударів по Сирії. Одна з таких атак відбулася буквально напередодні. Водночас ізраїльська влада заявляє, що не збирається сваритися з Москвою. Про військово-політичні тонкощі на Близькому Сході розкаже Антон Гольдліб. С-300 дійсно доставлені до Сирії, але в бойовий стан не приведені. Так доповідає ізраїльська розвідка, ґрунтуючись на даних із супутників. Швидше за все, комплекси не будуть боєздатними, доки не пройдуть навчання люди, які їх обслуговують. Їх повинні набрати із сирійських військових. Відносини Єрусалиму та Москви сильно змінилися після кризи з літаком. Російський Іл-20 було збито сирійською ракетою під час нальоту ізраїльських ВПС. Ізраїльтяни надають переконливі докази того, що їх літаки знаходилися у їх повітряному просторі під час того, як Іл-20 вразила ракета. Але Росія продовжує у всьому звинувачувати Ізраїль. Поставки С-300 в Сирію стали відповіддю Москви на втрату літака. Ізраїль відреагував дуже різко, заявивши, що продовжить атаки в Сирії і що С-300 не стануть для них перешкодою. А в разі атаки своїх літаків пілоти отримали наказ знищувати позиції ракет. Для рейдів на сирійську територію Ізраїль використовує F-35. Новітні американські літаки невидимі для радарів. Вже є досвід їх бойового застосування. Те, що ви бачите зараз, це F-35 над Бейрутом. Це перший досвід бойового використання цих літаків на Близькому Сході, і ми перші, хто його отримав. Через деякий час після поставок С-300 Ізраїль продемонстрував, що має намір і далі перешкоджати поставкам зброї терористичним організаціям. Черговий наліт кілька днів тому знищив склад високоточних ракет, призначених для ліванської Хізболи. Ізраїль не збирається псувати відносин з Росією, але й обмежувати свої дії в Сирії теж не буде. Трудно предугадать конкретно, как повлияет установки С-300 на действия израильских ВВС, но можно точно предугадать, что они не приведут к отмене каких-то действий израильской авиации, потому что последние годы, что, собственно, и делала израильская авиация, это тренировалось на предотвращении таких ракет, как С-300. Я не думаю, чтобы это было меняло ситуацию каким-то кардинальным образом. У Ізраїля в Сирії дуже простий інтерес – не давати озброювати терористів. Про це прем'єр Нетаньяху говорив уже десятки разів на різних переговорах із різних трибун. Позиція така –
Якщо хтось хоче втручатися у хід війни в Сирії, будь ласка, тільки не заважайте нам захищати свою безпеку. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Які картини виставили в Освенцимі? Навіщо французький міністр відрізала коси? Та що вдягли світові зірки на вечірку до Геловіна? Про це та інше в нашому огляді. У Великій Британії легалізували продаж та вживання марихуани в медичних цілях. Відсьогодні купити канабіс можна виключно за рецептом. Виписувати його мають право тільки певні фахівці в суворо визначених випадках, коли інші ліки не допомагають. Вживання конопель з медичною чи рекреаційною метою повністю дозволено у двох країнах – Канаді та Уругваї та у декількох штатах США. У меморіальному музеї Аушвіц-Біркенау в Освенцимі відкрилася виставка художника Девіда Олера, в'язня гітлерівського концентраційного табору. Французький єврей польського походження працював в зондеркоманді – спеціальному загоні ув'язнених, які супроводжували жертв нацистів в газові камери і спалювали трупи. В експозиції представлено понад 80 робіт художника. Багато полотен привезені з Франції та Ізраїлю – з меморіалу Яд Вашем. Виставка триватиме до березня. Французький міністр з питань гендерної рівності пожертвувала своє волосся онкохворим. Марлен Шьяпа відрізала свої коси та віддала благодійникам, які роблять перуки хворим на рак жінкам. Те ж саме Марлен закликала зробити й інших. Плата за перуку, пояснила Шьяпа, може бути надмірно високою для хворих на рак, враховуючи усі витрати на лікування. До 2 років позбавлення волі засудили чемпіона світу з футболу, колишнього гравця Ювентуса та італійської збірної Вінченцо Яквінту в рамках кримінальної справи італійського злочинного угруповання «Дрангета». Футболіста виправдали за звинуваченням у зв'язках із мафією, але визнали винним у незаконному зберіганні вогнепальної зброї. При цьому його батька звинуватили у зв'язках з мафіозі та засудили до 19 років позбавлення волі. У Бразилії відвідувач бару так захопився перепискою у смартфоні, що не помітив, як кафе обчистили озброєні грабіжники. На записі з камер відеоспостереження видно, що коли до закладу заходить озброєний злочинець, чоловік з телефоном спокійно стоїть біля стійки і ніяк не реагує на те, що відбувається. Відвідувачі лягають на підлогу, бармен метушливо дістає гроші з каси, а роззява біля стійки так нічого і не помічає. Щось недобре відвідувач запідозрив лише тоді, коли грабіжник вже полишив бар. У Нью-Йорку відбулася зіркова костюмована вечірка з нагоди Геловіну. Здивувати один одного вигадливими образами намагалися усі гості. Утім, найбільше фурор викликала зіркова пара Гайді Клум та Том Кауліц. Модель та гітарист німецької групи «Токіо Хотел» вбралися у костюми Фіони та Шрека, а з собою взяли дитячий візочок із маленькими орками. У Замбії виявили величезний кристал смарагду. Камінь вагою 1 кілограм 100 грамів знайшли в руднику КГМ, що належить британській компанії з видобутку кольорових дорогоцінних каменів. Її представники відзначили надзвичайну чистоту смарагду і його ідеально збалансований золотисто-зелений відтінок. Цього місяця кристал пустять з молотка в Сінгапурі. Його оцінюють приблизно у 2 мільйони фунтів стерлінгів. Харків буде боротися за право проводити матч Суперкубка УЄФА. Заявку від Федерації футболу України та Харківської обладміністрації сьогодні прийняли в УЄФА. У лютому її мають затвердити, а з квітня по вересень Союз європейських футбольних асоціацій повинен остаточно визначитися, в якому саме місті відбудеться матч. Харків уже приймав Євро-2012, має гарну інфраструктуру та стадіон, де проводять чемпіонати європейського рівня. В Україні 3 конкуренти, заявки також подали Білорусь, Ірландія та Фінляндія. Матч відбудеться у серпні 2021 року. Ми, звичайно, будемо змагатися із дуже потужними конкурентами. Нагадаю, це 3 країни, 3 столиці 3 потужних країн. Це Хельсінкі, Фінляндія, також Північна Ірландія, Белфаст, і Мінськ, Білорусія. Те, що Харків вже прийнято до цього списку, надзвичайно велика перемога. Впевнена, що спільними зусиллями разом із Федерацією футболу ми будемо дуже чітко і дуже наполегливо відстоювати свою позицію щодо проведення тут такого високого рівня матчу. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.